Заокеанський досвід. Представники закарпатських громадських організацій нещодавно повернулися із Америки. Делегати стажувалися у Корвалісі, штат Орегон. Основна тема – це соціальне підприємництво. Відбулося стажування за програмою обміну, що є одним із напрямів діяльності Асоціації міст-побратимів. Протягом 2 тижнів закарпатці вивчали досвід заокеанських колег, відвідали десятки американських громадських організацій, які стали фінансово незалежними через активне соціальне підприємство. Закарпатські делегати привезли багато секретів успіху, які готові втілювати на батьківщині. Отриманим досвідом поділилися на семінарі в Ужгороді, презентували моделі соціального підприємництва на конкретних прикладах американських організацій, а також обговорили перспективи їхнього втілення на Закарпатті. Вражає те, наскільки там люди об'єднуються, щоб здійснювати якийсь вплив соціальний. Є ідея, тому що ми, скажімо, хотіли шити екотурбинки, так, декорувати, десь, знову ж таки, популяризувати, що, власне, робимо під час наших заходів. Тепер ми домовилися з коледжем, з училищем, точніше, де вчаться швачки. Тобто мені американський досвід допоміг, це дешевше навіть, ніж орендувати, скажімо, то приміщення, і діти мають замовлення. Америка дала можливість подивитися трошечки ширше і вище, так, тобто, що можна, об'єднуючись, робити класні справи.